ефірі випуск новин про головні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 17 червня, саме цього дня, народилися такі знані представники України, як олімпійський чемпіон із фігурного катання Віктор Петренко, співак, народний артист України Іво Бобул, письменник-дисидент Віктор Некрасов і громадський діяч Михайло Горень. Та було здійснено першу у світі операцію з пересадки нирки людині. І чергова траурна звістка із фронтового Донбасу. Там полягли ще троє бійців Новоград-Волинської 30-ї механізованої бригади. Серед них уродженець Овруччини Олексій Дуб. Таким чином, пантеон загиблих на Донбасі наших земляків, вихідців із Житомирщини, чисельно зріс до 156. Обласне телебачення щиро співчуває усім рідним, друзям і бойовим побратимам Олексія та його загиблих товаришів. Герої не вмирають. Житомирські студенти записали своє звернення до воїнів-учасників АТО. Про що в ньому йдеться, знає мій колега Дмитро Поліщук. Студенти завжди були і є найбільш соціально активною частиною суспільства. Це реноме молоді люди з Житомирського університету вже вкотре підтверджують своїми патріотичними заходами. Два місяці тому вони намалювали на стіні свого факультету карту України, щоб вкотре довести, що Україна єдина. Тепер же малюнок вони доповнили петриківським розписом, на фоні якого й записали звернення. Такі акції зараз вкрай необхідні нашим воїнам, впевнена декан факультету. Я розумію їм, як психолог, я це розумію, їм там важко триматися, важко бути такими ж патріотами. Тому і соціально-психологічний, оскільки переважна більшість студентів тут психологів, вони розуміють, наскільки важлива не тільки матеріальна, не лише матеріальна підтримка, а й психологічна. Передасть відеозвернення нашим військовим студент третєкурсник соціально-психологічного факультету Володимир Личагін. Після початку бойових дій він одразу ж проміняв студентську лаву на автомат та службу добровольцем у спеціальній роті МВС «Свята Марія». До Житомира він приїхав, щоб здати сесію. Та, як виявилось, окрім екзаменів та заліків, на нього чекав ще й приємний сюрприз – слова вдячності студентів та викладачів. Там все трішки по-іншому і кардинально по-іншому, більш того скажу. І дуже важливо, коли ти приїжджаєш, знайти розуміння. Не треба тут, наприклад, зараз йде така певна, ми бачимо нерозуміння, як учасники АТО, які вернулися, боязь до них. Насправді, такі самі люди, як ми, просто от звикли трішки до інших умов екстремальних і ведуть себе відповідно до цих умов. Кожен із студентів мав змогу звернутися до наших солдат. Цим молоді люди скористались сповна. Співали душевні патріотичні пісні, говорили теплі слова, а деякі навіть написали для наших героїв віршові рядки. Смерть є ніщо, а є життя злиденне. І лише тоді твоє ім'я поминуть віки, коли пробачити зуміш непрощенно. І з честю вийдеш із кривавої ріки. Я дякую вам, і ви вийдете з честю із цієї всієї кривавої ріки і принесете мир в Україні. Ви, хлопці, великі молодці. Незважаючи на те, чи ви ще зовсім юні, чи ви вже дорослі мужчини, кожен з вас уже став героєм України. Хочу подякувати вам за те, що захищаєте нас. І знаєте, що тут залишились небайдужі люди, які піклуються про вас і моляться за вас. Дякую вам. Студенти підтримують військових не тільки морально. Під час запису відеозвернення вони розпочали збір коштів на потреби військовослужбовців. Вже найближчим часом зібрані кошти вони передадуть на Схід. Упродовж теми фронтового Донбасу. Ми продовжуємо трансляцію відеозвітів із зони АТО наших спеціальних кореспондентів Дмитра Клименка і Максима Возного. Новий репортаж про відбудову Донбасу. За час окупації Слов'янська та період жорстоких боїв за його звільнення було пошкоджено понад 1500 будинків. І сьогодні необхідно їх відновлювати. 2 700 000 потратив город Слов'янськ. Цих коштів вистачило, аби відновити будинки в центрі міста та основні інженерні мережі. Все інше лягло на плечі волонтерів. Вони відновлювали людям дахи. Вони ходили по вулицях, моніторили ситуацію, тобто і вони відновлювали дахи, робили їм ремонти. Відновлювали приватні будинки не лише волонтери із Західної України та місцеві активісти. Помагали в основному такі фонди, як чеський фонд «Чоловік в біді», потім Всемирний фонд «Карітас».
Але люди, чиї оселі знищені вщент, надіються на допомогу лише рідних та друзів, тому що благодійні фонди рідко беруться за відновлення таких будинків. Нам допомагали однокласники, збирали гроші. Однокласники дітей збирали, однокурсники дітей. На сьогоднішній день нам допомагають релігіозні общини Слов'янська. І фонди, які волонтерські організовані. Велику допомогу сьогодні надають релігійні організації у відновленні не лише житла, але й соціальних об'єктів. Благодаря благотворительному фонду «Карітас» у нас поміняли на нові вікна і поміняли кришу. Зараз зовсім по-другому у нас дивиться і спортивний зал, і спортивний зал боротьби на другому поверсі, і спортивний зал гімнастики. Але якщо відновити дах приватного будинку можна за декілька тисяч гривень, то на зруйнований під'їзд необхідні мільйони. Все сказали, це державна програма, це буде з державного бюджету. Людей обнадіжили, сказали, що в сентябрі ви вже будете тут жити. Надію мешканцям будинку по вулиці Бульварна 4 у Слов'янську дав прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Для мене було шоком, коли на последнем, скажем так, заседании там, комиссии облдержа администрации вот, этот дом был убран из объектов, которые подлежат субвенции со стороны государства. Чиновник вважає, що саме така байдужість центральної влади і підтримує сепаратистські настрої серед місцевих мешканців. Раз не восстанавливают, значит нас все равно сольют. Значит все равно придет ДНР, поэтому деньги не вкладывают, поэтому как бы. Але не всі так вважають. Отець Василь говорить про те, що волонтери та благодійники із інших регіонів країни роблять для Донбасу більше, ніж сотня урядових програм. Половина тих коштів була б розкрадена або неправильно використана, перше. А друге, це консолідує суспільство, тому що, знаєте, люди знають, звідки кошти йдуть. Про інші важливі події в Україні і світі коротко. Минулої ночі в зоні АТО бойовики понад 30 разів відкривали вогонь по українських позиціях. У Мінську пройшли чергові перемовини щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Державний комітет з телебачення і радіомовлення України розпочав новий суспільний проєкт «Розкажи про героя» – про воїнів-героїв АТО. Пожежу на нафтобазі під Києвом повністю погашено. Верховна Рада України відмовилася повертати пенсії науковцям, працюючим пенсіонерам. Кількість жертв потужної повені у Тбілісі зросла до 19. Міцна сім'я, міцна держава, зауважив колись класик української літератури Михайло Стельмах. І саме під таким кутом зору ми ведемо наш новий телевізійний проєкт «Моя родина – Україна» про наші родини та сімейні традиції. У мене є внучка, допустим, Юля, вона і її бабушка, вот, Оля, вони завжди в українській формі одягають вишиванки, і всі свята вони приймають участь. Я щаслив, що я живу в Житомирі. Пасха, там Новий год. Отмічали, звісно, все отмічали. Ну, так, певні традиції є, звісно, як у кожній родині. Ну, так важко сказати, але ж, ну, дні народження, там, свята пов'язані, там, загальноукраїнські, там, Новий рік, напевно, якісь певні традиції є. Я не хочу так уже розкривати деталі, але як у кожній сім'ї. Ну, зустрічатися на праздники. Сейчас как-то больше сам по себе каждый. Ну, на свята збиратися, ходить, в парк ходить, на природу виїжджати. Ну, по-перше, всі традиційні, які є, у нас це святе, починаючи з Різдво, Пасхи і всі остальні свята народні, українські, Івана Купала скоро буде. Так що ми всі, Петра і Павла, всі традиції є. Ну, у нас є і родинні такі, це Новий рік. Коли діти були маленькі, ми відмічали вдома, коли вони підросли, все рівно вдома, потім вже по першій вони вже коли вчилися в вузах, мали право йти. Ми зустрічаємо, звичайно, в родинному колі. І багато традицій, надзвичайно, від вишиванок до вивчення з внуками своїми українських народних пісень, які їм дуже подобаються. Пасху, на Пасху до батьків своїх і так відзначаємо річницю. День народження, там, день знайомства. Ось так. Передусім, це повага один до одного. Повага до старших. Це ще, як це кажуть, мій
мій дід мене так виховував, що треба завжди поважати старших. Це перше. Ну, по-друге, що треба завжди привчати молоде покоління, так, своїх дітей, щоб вони набували знання. Вчитися ніколи, як то кажуть, не пізно. І я вважаю, що любов до праці також. Це одна з також із традицій, яку я вважаю, що треба привчати наше молоде покоління. А зараз про інші події на Житомирщині. Вчора у Житомирі провели акцію протесту автошляховики, вимагаючи погасити їм борг із зарплати. На посаді керівника «Житомиробленерго» Анатолія Левицького, який очолював це підприємство з 2004 року, змінив Олексій Шекета. Сьогодні відзначає ювілей народний лікар-майстер мануальної терапії із села Перлівки Житомирського району Петро Довгалюк. У Житомирі майже половина абітурієнтів не з'явилася на незалежне зовнішнє оцінювання з російської мови. А наступного понеділка у Житомирі пройде акція, приурочена річниці нападу нацистської Німеччини на Україну. І на сам кінець цитата цього тижня. «Шматок землі, ти звешся Україною, ти був до нас, ти будеш після нас». Поетеса Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всього вам найкращого, лише приємних новин і гарного настрою. До завтра!